Погляньте на це зображення. 30-річний молодик, розхристаний комір, скуйовджене волосся, погляд трохи вбік, ніби він не зовсім певен, куди мусить дивитися. Фотографію зробили в жовтні 1839 року на задньому дворі родинної майстерні філадельфійських нетрів. І це, ймовірно, найперше на світі селфі за 160 із гаком років до того, як це слово взагалі з'явилося. Щоб зрозуміти, наскільки це було рано, варто на секунду відступити ще на 13 років вглиб історії. Найперший фотографічний знімок із усіх, які збереглися, зробив французький винахідник Жозеф Нісефор Нєпс приблизно між 1826 і 1827 роками. Це краєвиди з вікна його маєтку Легра, відбитий на олов'яній пластині, вкритій бітумом. Витримка тривала не хвилини і не години, а щонайменше 8 годин, а за певним оцінюванням кілька діб поспіль. Сам знімок після смерті Нєпса на десятиліття загубився і осів у приватних архівах, аж доки 1952 року його не розшукали дослідники Гельмут і Елісон Гернсгайми. До появи дагеротипії Луї Дагера 1839-го фотографія була екзотичним експериментом одинаків, а не технологією, придатною для портрета живої людини. Людині довелось би простояти нерухомо цілий день, що фізично неможливо. Фотографія на тоді офіційно існувала лічені місяці. У серпні 1839-го француз Луї Дагер представив Академії наук у Парижі свій метод – дагеротипію – зображення на посрібленій металевій пластині, оброблене парами йоду і ртуті. Новина облетіла світ майже миттєво, і в Америці знайшлося кілька осіб, готових одразу спробувати повторити процес самотужки, без жодних інструкцій, лише за газетним описом. Одним із них був 40-річний Джозеф Сакстон, який 25 вересня того самого року зняв філадельфійську школу. Це фото досі вважають найстарішим фотографічним знімком, зробленим у США. А іншим – хімік-аматор і власник родинної майстерні на розі 8-ї і Маркет-стрит Роберт Корнеліус. Сакстон, до речі, звернувся саме до Корнеліуса, коли йому знадобилися якісніші металеві пластини для своєї камери. У родині Корнеліусів був налагоджений процес срібного покриття металу. Ця зустріч і затягнула Корнеліуса до світу фотографії. За кілька тижнів він змайстрував власну камеру з коробки і лінзи від театрального бінокля, підготував пластину і вийшов у двір позаду батьківського магазину, поки освітлення було достатнім. Ось тут і починається розбіжність у джерелах, яку варто зазначити чесно, а не приховувати задля ефектнішої історії. Скільки часу Корнеліус мусив простояти нерухомо, невідомо напевно. Бібліотека Конгресу, яка зберігає оригінальну пластину, пише про експозицію до 30 хвилин. Guinness World Records називає діапазон від 3 до 15 хвилин. А ось Snopes і видання Public Domain Review, посилаючись на реконструкцію процесу зйомки, описують інакше. Корнеліус зняв кришку з об'єктива, забіг у кадр, посидів там якусь хвилину і повернувся, щоб знову затулити лінзу. Причина розбіжності проста. Точна тривалість витримки залежала від кількості світла того конкретного дня, а Корнеліус не залишив детального протоколу зйомки. Тож чесна відповідь звучить так. Принаймні з десяток секунд, можливо кілька хвилин, а може ще й довше, але точної цифри просто немає в жодному першоджерелі. Ще одна технічна дрібниця, про яку рідко згадують у переказах. Дагеротип – це не негатив, а єдиний унікальний відбиток просто на металевій пластині. І через оптику процесу зображення на ньому дзеркально перевернуте, якщо камери спеціально не оснастили призмою для корекції. Тобто той Корнеліус, якого бачите ви, це насправді дзеркальне відображення справжнього Корнеліуса. Те, що здається лівим боком, було правим. Цієї особливості тодішні глядачі майже не помічали. Людський зір звик компенсувати дзеркальність, дивлячись у звичайне дзеркало, тож мозок автоматично робив те саме з дагеротипом. І саме тому ми покажемо, який насправді мав вигляд Корнеліус. Що є напевно, то це напис на звороті з самої пластини, зроблений рукою Корнеліуса.
The first light picture ever taken. Перший світловий знімок будь-коли зроблений. Цей знімок і справді зберігся, хоча інші портрети родини, які Корнеліус зробив тими таки днями, до нас не дійшли. Тепер важливе уточнення, яке у переказах про перше селфі зазвичай губиться. Це не перше в історії фото людини загалом. Ще 1838 року, за рік до Корнеліуса, Дагер зняв паризький бульвар Тампль із висоти. І до кадру випадково потрапив чоловік, який чистив взуття і простояв на місці достатньо довго, щоб зображення зафіксувалося, тоді як усі перехожі, які рухалися, розчинилися в розмитості. Той чоловік – перша людина, яку взагалі будь-коли сфотографували, хоча й цілком випадково. Автопортрет Корнеліуса – то дещо інше. Це перший достоменно навмисний фотографічний портрет людини у Сполучених Штатах. І, судячи з наявних свідчень, перший навмисний фотографічний автопортрет на світі. Різниця між перше фото людини і перше навмисне селфі здається дрібницею, проте, власне, вона визначає, чому саме знімок Корнеліуса, а не бульвар Тампль посів місце в масовій культурі як прабатько селфі. Тут людина сама вирішила стати об'єктом зйомки, сама вибудувала кадр і сама на нього дивиться. Дивно, та сам Корнеліус, схоже, не надто перейнявся тим, що щойно зробив. Жодних записів про історичну вагу миті він не залишив, і на десятиліття знімок практично випав з уваги. Пластину зберіг один із учнів студії Корнеліуса, Маркус Ауреліус Рут, який згодом видав книжку «The Camera and the Pencil» із нарисом про ранню історію фотографії в Америці. Саме через цю книжку, представлену на сторічній виставці у Філадельфії 1876 року, знімком зацікавився філадельфійський фотограф Джуліус Закс. Він почав розпитувати самого Корнеліуса і інших членів місцевого філософського товариства, щоб зафіксувати історію американської фотографії, доки свідки ще живі. Корнеліус тоді розповів, що зробив знімок у жовтні 1839-го, та документального підтвердження цієї дати довго не було. А тепер про сам процес, який зробив портрет взагалі можливим за прийнятний час. Оригінальний метод Дагера обдавав пластину лише парами йоду, тож витримка могла розтягнутися до 25 хвилин. Для пейзажів і будівель цього було достатньо, а для живої людини майже нереально. Колега Корнеліуса, лікар і науковець Пол Бек Годдард, запропонував додати до йоду бром. Це скоротило потрібну витримку до проміжку між 30 секундами і 2 хвилинами. Різниця, яка вперше зробила портретну фотографію комерційно життєздатною. У травні 1840 року Корнеліус і Годдард відкрили у Філадельфії одну з перших на світі студій портретної фотографії. За переказами, сам Дагер надсилав їм свої дагеротипи з Парижа в обмін на роботу Корнеліуса, а це було визнання вагоміше за будь-яку сучасну згадку у пресі. Історія могла б розвиватися далі, перетворивши Корнеліуса на одного з батьків-засновників американської фотографії з довгою студійною кар'єрою. Та приблизно за 2-3 роки Корнеліус закрив фотографічну справу і повернувся до родинного бізнесу з виробництва ламп і люстр Cornelius & Company. Родинна компанія на тоді була великим, стабільним і значно прибутковішим підприємством, аніж молода студія на розі вулиці. А сам Корнеліус мав фахову підготовку саме в металургії і хімії. Батько свого часу спеціально віддав його вивчати ці дисципліни. Фотографія була для нього яскравим, але побічним захопленням, а ось лампове виробництво – основною справою життя, яку він провадив ще кілька десятиліть, аж до виходу на пенсію 1877 року. Помер Корнеліус 1893 року у віці 84 років, прославлений здебільшого не як фотограф, а як промисловець. Плівка з його автопортретом пролежала у приватних архівах понад сторіччя, перш ніж потрапила до бібліотеки Конгресу США 1996 року як частина колекції Маріан Карсон. А статус першого селфі знімок отримав ще пізніше, коли слово селфі взагалі з'явилося в мові. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані.
Перші зафіксовані вживання цього слова зазначені на початку 2000-х років у Австралії, а 2013 року Oxford Dictionaries офіційно оголосив селфі словом року, дослівно визначивши його як фотографію, яку людина робить сама з себе, зазвичай на телефон чи веб-камеру, і викладає в соцмережі. Порівняйте дату 1839 рік проти визначення 2013-го. Між портретом Корнеліуса і словом, яке його описує, пролягає 174 роки. Історія регулярно повертається до вірусного обігу. У грудні 2024 року Сноупс окремо розбирав це фото, підтверджуючи його автентичність. Привід, який сам собою показує, яким живучим залишається цей сюжет майже 2 сторіччя по тому. У соцмережах фотографію часто ставлять поруч із сучасними селфі як жарт про те, що нічого нового людство насправді не винайшло, хіба що час витримки. І у цьому, мабуть, криється найточніша деталь усієї історії. Сьогодні селфі забирає частку секунди, і найважча його частина – це обирання вдалого кута. 1839 року, щоби зробити той самий знімок, треба було спершу винайти фотографію, зрозуміти хімію срібла і брому, змайструвати камеру з коробки і театрального бінокля, а потім кілька хвилин чи, можливо, лишень одну простояти абсолютно нерухомо, не знаючи, напевно, чи вдасться хоч щось. До речі, а скільки селфі на тиждень робите ви? А може, що й на день? І чи простояли б ви задля них нерухомо стільки часу? А на сьогодні це все. З вами, як завжди, були автори каналу Джордано. Підписуйтеся, не забувайте про наш проєкт «Історія на тарілці» і напишіть, будьте ласкаві, чи було вам цікаво у коментарях. Нам важливо отримувати зворотній зв'язок для планування подальших випусків. Побачимося!